Вітаю усіх! З вами Люда Вишневець-Віт. Це рубрика «Профундіс» і ми продовжуємо говорити про українську класику. Сьогодні буде моя друга підбірка, в якій я розкажу про улюблених авторів, про улюблені твори. А от в підбірці попередній я радила книги для початківців, книги для знайомства з українською класикою. Хоча це не означає, що там суцільні простяцькі твори, але про це сьогодні я ще скажу. І я була вражена тим, який відклик це знайшло у вас. Це відео має рекордну кількість переглядів, лайків, реакцій на моєму каналі, і також я шоковано спостерігаю останні тижні за тим, як росте кількість підписок на моєму каналі. Такого теж не було протягом цих років. І мені дуже приємно, що ви вирішили залишитись на моєму каналі, що вам подобається моя робота, подобається моє відео. І що особливо приємно, це те, що цей весь ажіотаж навколо цього відео, він в великій мірі не через те, що я така хороша і розумна, зовсім ні, а через те, що ви насправді цікавитесь цією темою. Я це бачу по статистиці. Ви ціленапрямо шукаєте українську літературу, українську класику, і це просто робить мене шалено щасливою, тому що це означає, що це потрібно, що це цікаво, і що зараз це контент, який просуває YouTube, тому що попередні 6 років він такого не робив, а ви часто пишете про те, що от він порекомендував моє відео. Того дякую вам, що залишилися, дякую вам, що дивитеся, і дякую, що цікавитесь українською культурою та українською літературою. І також буде ще третя підбірка, яку я обіцяла, це книги авторів таких менш очевидних, менш відомих або складніших, або тих, яких я сама дуже хочу прочитати. І також буде такий великий список української класики, загальний, так, з якого можна вибирати щось цікавеньке для себе. Я його готую, але це не так просто, як мені здавалося спочатку. Ну, а сьогодні говоримо про улюблені твори, але перед тим, як ми перейдемо, власне, до підбірки, я маю для вас два дуже важливі оголошення. По-перше, як ви знаєте, ми з буктюверами започаткували таку благодійну акцію «Читаю для ЗСУ», де ми робимо різні-різні активності і збираємо кошти для того, щоб купляти якісь корисні, потрібні речі для наших військових, допомагаємо нашій армії, тому що це зараз наше головне завдання. І цього разу ми збираємо кошти для розвідників, їм потрібні зарядні станції. Ми це робимо, як класично, з ГО «Валькірія» і також з іншими блогерами, які зараз працюють так на це, які збирають ці кошти. Одна станція коштує 65 тисяч. Це немало, тому дуже-дуже прошу вас долучитися. Реквізити для внесків будуть в інфобоксі, ми будемо дуже вдячні за найменшу вашу допомогу. І також ми зараз започаткували таку собі серію благодійних лотерей. Коли я знімаю це відео, триває лотерея на книгу Оксани Забужко «Польові дослідження з українського сексу» з її власним автографом. Культовий роман, дуже важлива книга, але боюся, що коли я дознімаю і домонтую це відео, то ця лотерея уже завершиться, але буде якийсь інший лот. У нас є книги з автографами, у нас є унікальні видання, у нас є цікаві пропозиції та мерч від різних письменників, і ми збираємося продовжувати. У нас кожного тижня буде декілька нових лотів. Вся інформація, всі деталі будуть в нашій групі на Фейсбуці BookTube українською, тому підписуйтеся, щоб нічого не пропустити. Шукайте хештег BookTube лотерея і очікуйте на нові лоти, тому що вони будуть цікаві, їх буде багато, і всі-всі виручені кошти вони підуть на допомогу армії. Цього разу на зарядні станції, пізніше буде на щось інше, тому що потреб дуже багато, ви розумієте, що легше на фронті не стає, тому і ми маємо не розслаблятися і допомагати. Тому посилання в інфобоксі, будь ласка, переходьте і підтримуйте нас в цих лотереях, в цих ініціативах, в книжкових розпродажах, тому що ми цього всі дуже потребуємо, і це наша спільна справа – підтримувати нашу власну армію і наближати нашу перемогу. Друга тема, про яку сьогодні я хотіла поговорити, це те, що відбувається навколо Довженко-центр. Це така інституція в Києві, яка займається кінофондом. Вони збирали ці всі стрічки, так? Вони їх відшуковували не тільки в Україні, а й за кордоном. Вони формували цей фонд. Це велике сховище нашої культурної спадщини. Вони робили нове оцифрування, вони робили нові озвучення, вони випускали диски. У них дуже класні видання. Плюс в їхньому центрі на Голосіїво є дуже класний музей кіно, вони роблять якісь цікаві проекти, цікаві виставки.
Ну, то все, що робить ця інституція, фестивалі, покази і так далі, це завжди класно, це завжди круто. Це презентує нашу культуру не лише в Україні, але й за кордоном. І уже декілька років відбуваються різні маніпуляції навколо них. Там якісь такі дивні відбуваються речі з обиранням директора, так, тому що досі директорка виконує нібито обов'язки, її не назначили. Їх переводять з одного підпорядкування в інше. І от зараз Держкіно, в принципі, хоче ліквідувати цей фонд, передати його якісь мертвонароджені, типу освітні організації в структурі цього Держкіно. А це означає просто це все поховати, так, знищити і так далі. І я дуже вас закликаю підтримати цю інституцію, залишу інформацію теж в інфобоксі, поширюйте інформацію, розказуйте про цю ситуацію, виходьте на якісь акції, тому що ми маємо її будь-якою ціною захистити. І також уже створили петицію на захист. Вона там якось дуже довго прогружується на сайті, але дуже вас прошу, присвятіть цьому час, зусилля, підпишіть її, розкажіть про цю ситуацію своїм друзям, слідкуйте за цією ситуацією, робіть розголос, тому що ми маємо дійсно зберегти наш культурний фонд, наш кінофонд і підтримати Довженко-центр, тому що вони роблять дійсно дуже-дуже класні проекти. Про важливе поговорила, переходимо до не менш важливого, але тепер уже набагато приємнішого. Це про улюблену мою класику. Мені здається, що я неодноразово про це все розповідала в різних окремих відео, але отут вже зібрала все в одному місці, щоб згадати якихось авторів, які були важливі для мене в той чи інший період життя. До декого з них я так і не поверталася пізніше, так? Дехто з них був важливий там лише в якийсь короткий проміжок часу. А про когось з них там вже частково забула. Хтось залишився зі мною от назавжди, так я досі там повертаюся постійно до їхніх текстів. Але це ті письменники, ті твори, які в якійсь мірі мене сформували, які мені запам'яталися, які мені щось дали, тому я сьогодні розказую про них вам. Частина з них була уже в першій підбірці, так, тому я буду трішки повторюватись, але рекомендувати інші твори цих письменників. А частина з них цілком могла би бути в тому третьому так списку таких авторів до зростання, але уже розкажу про них зараз, якісь такі особисті так історії, тому що це дуже важливо не лише знати свою українську класику, а власне мати до неї якесь таке особисте ставлення і дуже особливу інтимну любов. Тому буду сьогодні цією любов'ю з вами ділитися. І знову ж таки, ця підбірка могла б розпочатися зі Сковороди, тому що читала трохи його в школі, в інституті, і були навіть періоди, коли окремі його тексти були більш важливими для мене, я цікавилася його філософією, але сказати, що Сковорода – мій улюблений письменник, було б, на жаль, лукавством, тому що для цього я занадто мало його знаю, і у нас з ним швидше стосунки такої, знаєте, глибокої поваги та захоплення, і надіюся, що в недалекому майбутньому буде можливість познайомитися краще, а розпочну я з письменника якраз дуже особливого в моєму житті і, можливо, найособливішого. І так, таким письменником в моєму житті є Тарас Шевченко, про якого я не втомлююся згадувати. Я не можу стверджувати, що його поезія – це перше, що я почула в дитинстві, тому що мені читали багато українських народних казок, я сама багато читала. І, до речі, про це в мене є окреме відео, моя читацька історія, де я розказую про дитячі свої книги. Посилання буде в інфобоксі, але з такого дорослого, серйозного та свідомого саме Шевченко – це те, що мені запам'яталося. І саме Шевченко, я неодноразово це повторюю, це те, що сформувало мене як українку. Не лише він, звісно, тому що в першу чергу це виховання батьків, це оточення, це якісь інші так культурні твори, але Шевченко у великій мірі. Він огранив моє українство в слова, він пояснив, яке воно може бути, якою є українська історія та культура, і основні наративи, які я знаю про це, так, які я пам'ятаю, вони саме з його поезії. Я думаю, я в цьому випадку не якийсь унікум, так, дуже багато поколінь виростало на творчості Шевченка, не дарма його портрет в кожній хаті, не дарма ми називаємо його пророком, не дарма ми читаємо Кобзар, не дарма він є таким важливим для нашого націєтворення. А що звідти таке запалює, так, в людських душах, що ми відкриваємо себе і нам хочеться будувати свою країну, нам хочеться будувати свою культуру. Це дійсно щось містичне, і в цьому плані я дуже вам рекомендую книгу Оксани Забужко «Шевченків міф України». В цій такій тоненькій, але дуже складній філософській книзі авторка якраз розмірковує про те, чому Шевченко пророк, так? І це не задля якогось там красного слівця чи красивого метафори. Чому насправді він так працює і його тексти так працюють, вона аналізує дуже широке поле
різних видань і досліджень про Шевченка. Ця книжка не просто читається, але я читала десь так, ну ж так, багатенько років тому, дуже хочу перечитати. Зараз є нове видання від Комори з новими матеріалами, яке я вам дуже-дуже раджу, тому що насправді про Шевченка це, напевно, що одна з найкращих книжок. Ну і загалом про книжки про Шевченка треба говорити окремо, тому що їх є дуже багато, і хоча у нас така немаленька поличка з Шевченкіаною, у нас немає навіть найважливіших праць. І також, окрім, звісно, що його Кобзаря, я ще вам раджу його коротку прозу. Він писав її російською мовою, але є переклади на українську, і це теж така цікава іпостась його творчості. І також раджу щоденники, тому що мені завжди дуже цікаво пізнавати письменника, будь-яку визначну людину, саме з такого його боку, з мемуарного, так, через щоденники, листи, спогади. Тому що, окрім того, що ми бачимо цей так монумент цього пророка, ми ще й бачимо людину, з якою ми можемо налагодити такий зв'язок, яку ми можемо зрозуміти, з якою ми можемо сперечатися, тому щоденники, спогади, листи – це завжди дуже цікаво. Теж вам його раджу, ну і просто раджу Шевченка. Я думаю, що ви точно хоч якось з ним знайомі, але перечитуємо, відкриваємо по-новому. І знаєте, в попередній підбірці була примітка про те, що от я раджу Шевченка для початківців, а він непростий. Насправді так, він непростий, але коли я кажу, що з нього можна починати і що його можна зрозуміти, це ж не означає, що він простяцький, так? Це означає, що його мова може бути одночасно дуже зрозумілою для будь-кого з нас, може бути зрозумілою дитині, якою я була в той час, коли я познайомилася з Шевченком, але це не означає, що не варто досліджувати його глибше. Так, з кожним прочитанням, перепрочитанням, а ми будемо і поглиблювати своє розуміння його творчості, того, що він там заховав, так, і того, про що взагалі говорить його поезія. Тому так, Шевченко простий, але не простяцький, і він потребує такого занурення, а тому його можна читати протягом всього життя, до чого вас і закликаю. Наступний автор – це Юрій Федькович, і з ним я познайомилася лише десь 2 роки тому, бо в школі його твори абсолютно пройшли повз мене. Ми з чоловіком багато подорожуємо Україною, і окрім такого формату спонтанних подорожей, коли ми не знаємо, де будемо ночувати, дуже часто змінюємо місця, а ми намагаємося ці місця пізнати через різні пласти, через місцеву кухню, через музеї, через історію, через архітектуру, через краєзнавчі книги, які ми купляємо, і також через літературу. І от одного разу ми збиралися в подорож на Буковину і подумали, що варто було сформувати таку собі похідну бібліотечку, так, з творів тих авторів, які писали про Буковину. Одразу я подумала про Кобилянську і почала шукати, що іще так було в тому регіоні. Вискочила інформація про Буковинську трійцю, і я Федьковича і братів Воробкевичів знала лише на рівні імен, так, і що таке явище було, як Буковинська трійця. Ну, Воробкевича все, до речі, читала ще декілька його поезій в дитинстві. Я почала шукати їхні твори, не так легко знайти якісь нормальні електронки, і в мене була зібрання творів, яке виходило в 19 столітті, яке упорядковував Драгоманов з його передмовою і з отим таким, знаєте, старим ще правописом. От. Дуже було цікаво його читати. Я почала, і це була просто любов з першого погляду. Ми тоді приїхали в Путила, там, де народився Юрій Федькович. Там є дуже красивий музей його, я вам неймовірно рекомендую. І хоча він був на ремонті, там дуже привітні наукові співробітники, нам показали, що могли, розповіли з такою великою любов'ю про цього письменника. І вони якраз готувалися до фестивалю його, але нам треба було вже їхати в Чернівці. Ми приїхали в Чернівці, пішли шукати музей Ольги Кобилянської, про це поговорю пізніше. І також поїхали на цвинтар, щоб побачити так могилу Кобилянської і так само і Юрія Федьковича, і на могилі зрозуміли, що сьогодні його день народження. І я вважаю такі речі дуже символічними і невипадковими. Якось письменники, знаєте, приводять себе до себе, якось розказують про себе і якось формують собою якийсь особливий зв'язок. Так у мене було з Федьковичем, читаючи його оповідання, а вони таки досить багато на історичну тематику, а вони розказують про народ, життя, вони розказують про традиційну культуру, про якісь такі дуже сильні психологічні образи людей, які просто кидаються в боротьбу або кидаються так в любов. І я пам'ятаю, коли читала його «Люба Згуба» і просто ридала. Я доросла досить така цинічна людина, яку вже важко розжалобити якимись романтичними, сентиментальними творами, просто плакала навзрид. Тому Федькович – це прекрасно. Він багато писав про опришків, тому що там навколо вони всі діяли, і Лук'ян Кобилиця, славнозвісний, був з тих регіонів, і там теж в Світньому селі є його музей, в який ми ще поки що не потрапили. Тому Путила дуже рекомендую, Чернівці також, але знову ж таки про це пізніше. І Федькович, він дуже цікава взагалі особистість.
Він перші свої твори писав німецькою мовою, і у нього батько, здається, не українець, німець чи щось таке, я можу помилятися, от мама українка. І він перші поезії українською мовою писав латинкою, тому що не знав кирилиці, так? Ну, не було тоді навчитися, тому що він вчився в таких школах. І от саме його мама, його сестра, які дуже багато знали з традиційної культури, які співали йому народних пісень, вони виховали в ньому цю любов, і він перейшов, в принципі, на таке свідоме українство, почав писати українською мовою. А він був одним з перших популяризаторів Шевченка на Буковині, якого там мало знали. А він влаштовував його вечори, там видавав його, ну і масово так просував, так? Плюс працював він і в Вижниці, і в Львові, і в Чернівцях пізніше, багато всього робив, неймовірний був чоловік, того дуже вам його раджу. Раджу його поезії, поеми «Лук'янко Белиця», «Новобранчик», «Юрій Гінта», драми «Довбуш», це одна з найвідоміших його драм, «Так вам треба», «Хмельницький», «Керманич», «Як козам роги вправляють», це його переробка драми Шекспіра «Приборкання норовливої», взагалі він перекладав Шекспіра і не лише Шекспіра, і його коротка проза – це «Люба згуб», «Серце не навчити», «Хто винен», «Сафат Дзінич», «Побратим», «Опришок», «Жовнярка» і багато інших. Але попереджаю вас, що треба запастися такими емоційними силами, тому що він вміє розчулити, вміє зачепити якісь найтонші струни. І в нього дуже цікава, красива мова, крім того, що вона досить така старовіцька, так, тому що він писав давно. А до того ж, вона з дуже красивим, так, буковинським місцевим діалектом. Дуже цікаво це все досліджувати, смакувати цим, а тому дуже раджу вам Юрія Федьковича. Про цього письменника я вже згадувала в попередній підбірці, але не можу не повторитися, тому що Михайло Коцюбинський дійсно один з найулюбленіших моїх авторів. Моє велике захоплення ще зі школи, тому що читаючи його «Цвіт яблуні», «Інтермеццо», «Тіні забутих предків», ти просто більше не можеш цього забути. Це неймовірна майстерність, це неймовірна така емоційна, психологічна влучність, яка просто запам'ятовується, яка вражає, яка закохує в себе. І те, як він перейнявся гуцульською культурою, його «Тіні забутих предків», про які я вам вкотре нагадую, і також про екранізацію, просто геніально Параджанова. Тому що взагалі Коцюбинські Карпати – це особлива історія. Коли ви приїжджаєте в Криворівню, це взагалі цікаве дуже місце, так, тому що воно було культурним центром на той час. Туди приїжджав Франко, Гнатюк, Грушевський, Коцюбинський, Леся Українка і багато-багато-багато інших діячів. Когось з них туди засилали, тому що вони там були чимось неугодні владі, нібито в яку таку, знаєте, глушину, але вони там знаходили щось набагато більше, знаходили скарби культурні, вони там організовували театри, як Гнат Сходкевич, а вони там писали свої просто геніальні твори, і от Коцюбинський туди приїхав на запрошення Гнатюка. Він познайомився з Карпатами, познайомився з гуцулами і настільки перейнявся цією культурою, що пропустив її через себе і створив свій геніальний твір. А досі гуцули розказують, хто з їхніх предків водив Коцюбинського горами, що йому розказував. Наприклад, розказують про Петра Шакерика Донникова. Це дуже відомий гуцульський письменник, діяч, політик, і про нього треба взагалі окремо говорити, який йому переповідав так якісь історії, який його водив туди, куди треба, який йому пояснював гуцульську культуру. Тому теж будете в Криворівні, обов'язково дізнайтеся більше про цю історію. Взагалі Криворівня, Верховина – це наші улюблені, напевно, що місця в Карпатах. Ну і окрім того, так, всі його твори, вони неймовірно емоційні, психологічні, дуже красиво написані, тому раджу вам Коцюбинського, окрім тих книг, які я згадувала в попередньому відео, а також його «Харитю», «Ялинка», «Маленький грішник», тому що він багато писав на тему дітей і дуже з великою любов'ю змальовував так цих маленьких людей, хоча його твори досить такі трагічні, наскільки я пам'ятаю. Також «Дорогою ціною», «Коні невинні» і також ще раджу його «Листи до Олександри Аплаксіної». Я сама їх не читала, але це така історія, коли він закохався в набагато молодшу за себе дівчину, у них було багато років таке собі листування, і в цих листах він багато розказує про себе, про свою творчість, про своє світобачення. Пізніше про це дізналася дружина, попросила його не йти з сім'ї, і він перервав це листування, цей роман.
І мені цікаво це листування не з любовної якраз лінії точки зору, а саме через те, що побачити в ньому Куцюбинського людину, так, якісь його особливі погляди, особливі якісь його думки. Тому хочу це листування знайти. Ну і загалом просто вам дуже раджу Куцюбинського. Він насправді прекрасний, один з найбільших наших прозаїків. Взагалі, коротка проза, українська новелістика, есеїстика. Мені здається, нам це дуже добре вдається. І у нас є генії світового масштабу. Далі хочу ще раз поговорити про Ольгу Кобилянську, теж дуже особливу для мене авторку, тому що якщо Шевченко огранив моє українство, то Ольга Кобилянська огранила моє відчуття жіночності. Це був мій перший досвід читання текстів жіночих про жінок і мої перші питання про те, хто така жінка, якою вона має бути і чи має якоюсь бути, і якою хочу бути я. Я читала її «Землю» в школі, але вона мене зовсім не вразила, тому що нам її дуже так по-радянському інтерпретували, що от були погані пани, вони пригноблювали селян, а зляни дуже хотіли землю. І це так було нудно і неактуально, але щось не зачепило в цій авторці. І я почала шукати інші її твори. Так відкрила «Людину», «Царівну», «Меланхолійний вальс», мої любимі її тексти, які я радила в попередньому відео. В цьому все одно раджу «Землю», тому що ну такий програмовий твір теж цікавий, теж можна прочитати. Також цікавою інтерпретацією народної пісні «Неділю рано зілля копала». Багато письменників зверталися до цієї історії, так, про нещасливе кохання, зраду та отруєння, і в Кобилянської теж вийшло цікаво. І ще одна повість, яку я в неї читала, це «Апостол Черні», але тут вагаюся, чи радити, тому що, з одного боку, це цікавий твір, він говорить про Буковину, про певний період, про певні стани, про те, які були стосунки між ними, про якісь суспільні і також національні питання, про питання виховання нового покоління. Але з іншого боку, по-перше, він написаний досить такою складною мовою, там дуже багато таких слів, навіть мені було важко трохи читати. І також він уже в ті роки, так 30-ті десь, коли пише його Ольга Кобилянська, виглядає якось ніби як застаріло, так, тому що ми вже бачимо розстріляне відродження, ні, ще тоді ще не розстріляне, але так, тих молодих письменників. Уже з'являються якісь такі нові модерністичні прийоми, і «Апостол Черні» виглядає на їхньому фоні досить так, знаєте, по-старосвітському. От, але загалом, все одно цікавий твір, і просто вам дуже рекомендую Ольгу Кобилянську. Насправді цікава авторка, і ми, коли були в Чернівцях, також були в її музеї, теж дуже вам рекомендую, тому що він дуже затишний, він на такій тихій вуличці, де вона жила вже в останні роки життя, це вже був нарешті її дім, і там є така експозиція зроблена як музей, ну так трохи по-радянському, не дуже цікаво, але там дуже класні люди, які проводять екскурсію, так? І є, власне, кімнати, в яких Кобилянська жила і в яких нічого не змінювали, так? Там навіть деякі є речі, які так просто залишилися там з часу її смерті на столику, тому там прибирають все, але умовно, так? Будь-який там ремонт, будь-які зміни, все відтворюється, щоб воно максимально відображало ті інтер'єри, в яких працювала ця знаменита авторка, тому він дуже затишний, він дуже домашній насправді. Там дуже красива веранда, дуже красивий садочок, такий таємний сад, в який треба ще вміти потрапити, тому ми були просто в захваті, також були на її могилі. Для мене це дуже було так символічно, так віддати шану цій письменниці. Тому читайте Ольгу Кобилянську, знайомтеся з її творами і відвідуйте літературні музеї, тому що це дуже багато що додає до розуміння письменника і робить нашу пам'ять про них і наші стосунки з ними так більш живішими. Близька подруга Ольги Кобилянської, ще одна феміністична авторка і ще одна важлива для мене письменниця – це Леся Українка. В школі я читала її поезію і мені подобалося, але якось далі моя любов не пішла, і оця пояснення так в школі про цю нещасну хвору дівчинку, яка страждала, для мене було в дорослому віці просто здивуванням, що вона не провела все життя просто лежачи в ліжку хворою, а в принципі подорожувала, була одруженою і мала попри всі негаразди, попри ці всі дійсно страшні хвороби, досить активне життя. І я була окрадена тим в школі, так, тому що я не знала, якою є Леся Українка, а це дуже важливо для того, щоб розуміти також і її твори. Неймовірна постать, я про неї неодноразово розказувала, в мене є декілька відео і про її листи, і про драми, і про її життя. Я залишу посилання якесь в інфобоксі на ці відео, тому не буду повторюватися, але насправді для мене таке дійсно особисте знайомство з Українкою почалося з її листів, яке
читала вже там нещодавно, коли вони вийшли в Екоморі. Дуже вам рекомендую, вони відкривають її по-іншому. Така, знаєте, з перцем. З перцем була жінка, вміла сказати, була дуже іронічною, дуже гострою на язик, мала на все свою думку і просто була великою інтелектуалкою, захоплююся перед нею. І також, що мені, за що я полюбила так Лесю Українку, це ще в інституті, коли я читала її драми. В школі, коли читаєш лісову пісню, ти не можеш її до кінця зрозуміти, або читаєш її просто дійсно як казку феєрію, але це не казка. Це дуже складний філософський твір, до якого я досі не підібралася, щоб його перечитати. Ще вважаю себе не готовою, ще читаю книгу Оксани Забужко, яку вам теж дуже рекомендую, це «Нотр-Дам д'Юкрейн», «Українка в конфлікті міфологій». Це дуже теж важлива праця Лесі Оксани Забужко, яка розказує і про українку, і загалом про інтелігенцію того часу, так, про роль цієї інтелігенції, а про те, що саме ці люди робили, і про що саме писала українка, в чому була її місія так висока. І це трохи відкриває, пояснює так, те, про що писала українка в своїх драмах, якою вона бачила свою роль, тому що це все відчувається так в кожній з цих п'єс. Тому прочитаю Забужко, візьмуся за лісову пісню, а вам дуже рекомендую листи Українки, як я вже сказала, і також, звісно, що її драматургію – це просто неймовірна висота. Я, коли це читала в історії, розуміла, що я там знайома з п'єсами, так, якимись там західними, з класикою. Я вчилася в театральному, тому я багато читала п'єс, так. І я розумію, що Леся Українка – це в деякій мірі от просто набагато більший рівень. Вона опрацьовувала складні теми, вона зверталась до античності, до часів перших християн, а вона опрацьовувала вічні теми в літературі і робила це, по-перше, з української точки зору, а по-друге, з жіночої точки зору. Можна просто вічно говорити те, що вона зробила так для української культури та літератури. Просто дуже вам її раджу. І з таких її найважливіших так п'єс це «Одержима», «Касандра», «В катакомбах», «Руфін і Пристіла», «Лісова пісня», «Камінний господар». І також теж такого не дуже можливо очевидного раджу її коротку прозу. Я колись відкрила її «Оповідання над морем» і така, боже, як це смачно написано. Ми знаємо українку більше так, як поетесу, як драматургиню, але і коротка проза. Це теж дуже класне явище. Плюс, знаєте, от така, як буває різкувата, так, от така от жива Леся Українка в листах, такою вона є в прозі. Я читала «Над морем» і «Розмову», і отам оцей такий... таке підйовування, так, оцей стьоп, такий в гарному сенсі цього слова, він якось відчувається, вміє українка це так описати дуже красиво і дуже смачно, тому коротку прозу теж рекомендую, «Над морем», «Розмову», «Лелія», «Біда навчить», «Жаль», «Приязнь», і це, до речі, теж дуже такі важливі тексти, тому що не лише її драми, а й так само її проза дуже вплинули на сучасних українських письменниць, в тому числі на Оксану Забужко, коли я читала «Розмову», коли я читала «Над морем», коли я читала інші короткі тексти Лесі Українки, от я дуже відчувала цей зв'язок, що він є, тому знайомтеся також із короткою прозою і відкривайте Лесю Українку. Це не просто страждаюча дівчинка, це велика інтелектуалка, але варто не боятися її читати, варто не боятися її відкривати, починати з чогось легшого і досліджувати її, тому що це дійсно одна з взагалі найбільших наших письменниць. Наступний автор – це ще одне підтвердження того, якою геніальною є українська новелістика і українська коротка проза, тому що я говорю про Василя Стефаника. Це теж моя велика любов ще зі школи, і його новели, враховуючи, наскільки вони емоційні, наскільки вони трагічні, про які жорстокі, похмурі, сумні моменти пише в них автор, і як відміє це показати настільки реалістично і настільки вражаюче, то ти теж просто не можеш їх забути, і коли перечитуєш вже в дорослому віці, віднаходиш там ще більше і більше якихось нюансів, якихось таких мазків. І, знаєте, я не можу забути свого шоку, так, враження від села, в якому жив Стефаник, до якого ми нарешті потрапили, приїхали з чоловіком, там теж дуже красивий музей, в якому він жив. І це, знаєте, це просто райська місцина. Це настільки гарно, там такий неймовірний краєвид, там, ну, просто рай на землі,
Я дивилася, я стояла посеред всього цього і думала, Боже, як можна було писати настільки сумні твори, так? Але зрозуміло, що будучи там уже зараз, так і бачачи просто красиву природу, ти розумієш, що ну тут добре, тут гарно, так? Але в той час, коли в Україні не було своєї держави, коли були різні утиски, в час різних лихоліть, зрозуміло, що Стефаник виписував так оцю долю українського селянина, який не може ніяк звільнитися від того ярма, яке на нього покладене, від якихось своїх власних, так, недосконалостей, своєї неосвіченості і так далі. Він виписував оцю всю народну тугу, він якось вмів особливо її бачити, і тому, напевно, так яскраво зміг це передати в своїх новелах. Не раджу якусь окрему, раджу всю його творчість, вона вміщається, в принципі, в одну книгу. У мене таке красиве видання з графікою. Він не найпростіший до сприймання, тому що в нього трохи складна лексика, він використовує багато місцевого діалекту, але, як на мене, це прекрасна подорож пізнавати нашу мову через різні діалекти, через різні, можливо, маловживані слова, але смакувати цим, вивчати це, розбиратися в цьому – це прекрасно, це зовсім не мінус, так, це зовсім не перешкода. Тому рекомендую вам Стефаника, рекомендую його новели і також рекомендую фільм зняти за однією з новел – це «Камінний хрест». Дуже відома стрічка, і в Русові ви побачите також хрест, який був встановлений під час зйомок, і теж пам'ятаю, що як відбувалися ці зйомки. Тому дуже раджу цю екранізацію і раджу самого Василя Стефаника. Наступний автор був другом Василя Стефаника. Разом з Лесем Мартовичем і Стефаником вони складали «Покутську трійцю». І він також писав просто прекрасну коротку прозу. Це Марко Черемшина. І його я відкрила якраз завдяки Стефанику, тому що коли ми заїжджали в Русів, то там по дорозі, так, в Веснятині, є також музей і Марка Черемшини. Ми туди зайшли. Дуже теж такий чудовий музей, дуже нам гарно розказували. Там теж збереглися інтер'єри, в яких він проживав разом з своєю дружиною. Черемшина був адвокатом, і він там працював. Приймав селян, він дуже багатьом допомагав українцям, він багато що робив, як волонтер тепер би сказали, так, багато що робив для української, українського суспільства. І попри те писав також ще і новели, лише коротку прозу, і вона теж неймовірно сильна емоційно. І у ній те, що мені особливо подобається, це його мова, його діалекти. Тут Кася хоче з'їсти мій мікрофон. Кася. Що ти нам розкажеш про Марка Черемшину? Нічого, так? Добре. Іди спати. Марка Черемшини виходило декілька збірок новел, якраз їх вам рекомендую. Це «Карби», «Село вигибає» та «Верховина». Вони розказують про різні періоди, так, оцього от покутського села, про ті біди, з якими стикалися селяни, також про якісь такі особисті, так, перипетії любовного характеру. Теж тут дуже буде багато психологізму, дуже багато емоцій. І, як я вже говорила, дуже багато такої смачної місцевої лексики. Я таке в творах дуже люблю, я таким смакую, тому вам теж Черемшину рекомендую. Він для мене був таким, насправді, якимось несподіваним відкриттям. Не пам'ятаю, чи ми говорили про нього в школі, але от уже в дорослому віці я ним насправді насолодилася. Наступний автор – це Валеріан Підмогильний, про нього я теж уже згадувала, але окрім міста хочу порадити ще два його тексти. Загалом це мій постійний біль, що мене було аж настільки обкрадено, і в моїх улюблених письменників я не маю тих всіх текстів, які вони могли написати, навіть деякі з них є незавершеними. Так є з Підмогильним, так ми маємо трохи його короткої прози, ми маємо місто, ми маємо ті твори, про які я зараз скажу, і в принципі також багато перекладів, які були в свій час заборонені, потім потрішки повертали, тому що Підмогильний дуже багато перекладав з французької мови. І навіть зараз, коли вам трапляються книжки Ги де Мопассана або Анатоля Франца, то дуже часто може бути, що це якраз переклад Валер'яна Підмогильного. Але поговоримо, власне, про його твори. Це повість чи роман «Невеличка драма». Це один з перших інтелектуальних романів в українській літературі, тому що для наших героїв не так важливим є сюжет, як одоругуються події, а, власне, обговорення різних ідей. Вони дуже багато дискутують, вони розмірковують над тими чи іншими питаннями. Вони викладають свої філософські концепції, так ми бачимо різні антиподи, різні бачення ситуації, ми бачимо різні протиріччя, так як, наприклад, головний герой, який вагається, так, точніше, обирає між коханням, почуттями і прагматизмом, раціо, тому що він науковець, він така вже от нова людина, яка думає тільки про науку і тільки про розумне. Цікаві філософські погляди, все одно цікаві персонажі, все одно цікавий сюжет, цікаво, чим це все закінчиться, що оберуть наші персонажі, тому
тому теж дуже рекомендую. І ще один його текст – це «Повість без назви». Це незакінчений його повість, і вона розказує про героя, який приїжджає в Київ, і бачить мельком на вулицю жінку. Вона його просто якось зачаровує, так от зачіпає щось в її образі, він кидається за нею йти, потім перестає, а потім не може її забути. От проходить якийсь час, він до цього постійно повертається, він згадує, і він додумує якісь деталі. Якийсь момент просто повертається в Київ, залишається там на деякий час, щоб віднайти цю жінку на вулицях Києва. По-перше, там багато Києва, тому що він ходить цими вуличками і її шукає. І по-друге, знову ж таки, там багато таких от філософських, так, інтелектуальних бесід з іншими героями. І це дуже такий для мене трагічний твір, тому що ми його читаємо, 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 доходимо до якоїсь точки, і ми так не знаємо, знайде наш герой цю героїню чи не знайде, і взагалі, що він шукає, так, і яким буде фінал цієї повісті. Я десь читала, що Підмогильний навіть на засланні, там, в тюрмі, він намагався дописати, у нього був якась частина рукопису завершення цієї повісті, і він планував її, попри все, закінчити, але не вдалося, немає цього тексту, він, не знаю, можливо, десь загубився в архівах, а швидше за все просто десь був знищений, спалений, сплюндрований. Ми не знаємо, чим закінчується ця історія, і, як на мене, вона є дуже такою яскравою, трагічною метафорою всього розстріляного відродження, і того ця повість без назви мене якось особливо болить, особливо мене пече, особливо мене зачіпає, а сам Підмогильний прекрасний, я вам вкотре його рекомендую. Останній повтор на сьогодні, але не могла обійтися без цього імені, це Домонтович. Я вам рекомендувала його «Дівчинку з ведмедиком», а тепер хочу порадити ще інші його твори, тому що Домонтович теж прекрасний, він теж якраз був зачинателем інтелектуальної прози в українській літературі. Дуже незвичний персонаж, з дуже незвичною біографією, з безлічю різних іпостасей, так, і ми не можемо розібратися, хто він, цей Віктор Петров, Домонтович і всі інші його псевдоніми. Цікаво теж про це розмірковує Андрухович в її романі «Амадока». І загалом Петров Домонтович – це особистість, яку хочете досліджувати і розгадувати. Хоча не знаю, чи нам колись це вдасться. Людина просто дуже широких інтелектуальних знань, яка писала, напевно, що про майже всі так теми. І також у своїх романах він теж цим грається. Вони здаються нібито легкими, позірно, але насправді там дуже багато всього зашито. І якихось інтелектуальних дискусій, і якихось алюзій, і якихось згадок. І просто жартів з читачами, він це любить. От, він поважає свого читача і вважає, що він зможе розгадати ці його жарти. Тому до Домонтовича теж можна повертатися. Я рекомендую його роман «Без ґрунту». Він розказує про героя, який приїжджає в Дніпро для того, щоб визначити, чи варто зносити церкву якогось дуже відомого архітектора, яку Радянський Союз просто хоче знищити. І це дуже цікава розмова про культурну спадщину, так, що нам зберігати взагалі, в чому наша пам'ять. І плюс там є тема оцього безрутянства, якоїсь загубленості, так, в плані національної ідентичності, неможливості знайти отой ґрунт під ногами. Дуже цікавий роман, дуже цікаво сконструйований, раджу. А ще один його роман – це «Доктор Серафікус». Його я тільки читаю, тому про нього багато не розкажу. Він про доктора Комаху. Теж така людина дуже раціональна, науковець, який не розуміє, що від нього всі хочуть, так, але там є декілька якихось любовних ліній, плюс філософські роздуми, плюс оцей фірмовий сарказм Домонтовича, тому думаю, що теж буде класно. І раджу його такі собі мемуари, так, «Булатіна Лукроза», там є дві частини. Він згадує про гроно неокласиків, тому що він себе називав шостим з неокласиків, а такою собі його прозовою, так, частиною він дружив справді з неокласиками. І там є дуже багато цікавих спостережень. Це теж написано досить так саркастично. Він пише, про різні, так, часи, про дуже різних персонажів, реальних, так, письменників, діячів, яких ми знаємо. І десь ці характеристики бувають такими трішки дошкульними, от є таке в Домонтовича, як мені здається, але неймовірно це цікаво читати, тому рекомендую вам їх і рекомендую вам всього Домонтовича. Наступний автор – це Володимир Вониченко, якого ми всі знаємо як визначного державного діяча, політика і автора Федька Халамидника, якого ми всі вчили в школі, я навіть щось пам'ятаю з того часу, але я вже його відкрила для себе теж в дорослому віці, в принципі, одним його романом – це «Записки Кирпатого Мефістофеля», і це було просто таке, знаєте, вау, тому що він дуже легко написаний, він про Київ, він дуже багато описує Київ, в ньому цікаві питання піднімаються, в ньому герой, якого, любити, скажімо так,
важко, розуміти теж не завжди. Але от у нього є дилема, він от обирає між якимось обов'язком, так, і своїми власними почуттями, якимось егоїстичними. Тут автор теж розмірковує про цю нову мораль, так, про те, чи любов до жінки нас до чогось зобов'язує, чи дитина нас до чогось зобов'язує. Взагалі, до речі, оця тема з дітьми Виниченка, вона якась дуже тригерна і дуже особиста. У нього була історія з однією жінкою, у них був роман, вона завагітніла, він почав себе якось так непевно поводити, у нього були через це нерви, депресія, він поїхав за кордон, якось підштовхував її до аборту, який там вона вже не могла зробити. І потім, коли вона таки народила, дитина померла на третьому місяці свого життя. І Виниченко ще перед тим, як помер цей його син, написав п'єсу «Мементо», якщо я не помиляюся в назвах, власне, про схожу ситуацію. Він дуже часто ці такі свої автобіографічні почування, так, якісь перипетії свого життя, він переносив в художній текст. І от там теж цей герой, він якось там вирішує, підштовхує цю жінку, щось там робить, потім таки їх покидає, через нього помирає цей син. І пізніше ця історія ніби як повторюється в його реальному житті. Принаймні, та жінка звинувачує Виниченка в тому, що це він винен у смерті їхнього сина, що він відкидає. Взагалі, Виниченко, коли так от про нього згадують і в такому історичному контексті, так і політичному, і в особистому, ті, хто його знали, скажімо так, не дуже приємний персонаж української історії та літератури. Ним як людиною захоплюватися важко, але як письменник він, по-перше, був шалено популярний в свій час. Він досить багато писав, і принаймні з того, що я у нього читала, воно добре написано, так. Ну, тобто це така досить масова література, але класна. Я від записок просто кайфувала, я їх просто проковтнула, тому вам теж рекомендую. Це чудовий київський текст. Також рекомендую його коротку прозу. Роман «Сонячна машина», тому що це один з перших фантастичних утопічних романів в українській літературі. Також його романи «Нова заповідь» та «Лепрозорій», і його драми «Чорна пантера» і «Білий ведмідь», «Гріх», «Мементо», «Брехня». А вони теж багато в чому якраз от порушують такі от питання сімейних стосунків, зради, і дуже часто десь в цих всіх людей так є якась дитина, яка теж стає ніби такою як перешкодою, і є чоловік, який не хоче сприймати цю перешкоду, як, наприклад, в «Чорній пантері» і «Білому медведю», там є художник, так, от він хоче творити, і те, що син хворий, треба їхати його лікувати, для нього не аргумент, тому що йому треба закінчити картину. От, це багато що говорить про Виниченка, але самі твори цікаві, вони такі гострі, вони ставилися на різних сценах, тому треба читати. І також ще рекомендую, сама не читала, але дуже хочу прочитати, у мене є ця книжка. Це листування Виниченка з його дружиною Розалією Лівшиць, епістолярний діалог. Вони познайомилися вже в еміграції, там жили багато років в Парижі. Теж така була цікава жінка, вона закінчила медичний університет, але так і не працювала потім, здається, ніде все своє життя. От, цікаві у них були стосунки, і думаю, що з цього листування теж можеш дізнатися таке нове про Володимира Виниченка, ну, але загалом його прозу і його драми я вам рекомендую і сама дуже хочу продовжити своє знайомство. Далі автор, якого я дочитала буквально ось-ось, і він одразу втрапив в моє серденько, це Тодось Осьмачка. У нас з ним така цікава історія, тому що на нашому прямому ефірі про українську класику його дуже рекомендувала Марічка. І я, хоча в мене стояла його книжка там роками на поличках, я її відвезла до батьків, подумала, треба забрати. Забираю я цю книжку, потрапляю на статтю Шевельова про Осьмачку, читаю її і розумію, о Боже, це геніально. Починаю читати поезії в цій книзі і просто закохуюся, плюс натрапляю на декілька різних якихось таких згадок про нього десь там в соцмережах. Ну, розумію, що мені треба його читати. І це буквально була любов з першого рядка. У нього дуже сильна поезія. В моїй книзі там було буквально декілька віршів, але мені цього вистачило. Плюс Шевельов пише про його поему «Поет» дуже детально, дуже захоплено. І я ж одразу пішла її шукати і знайшла перше видання 47-го року на OLX. Воно уже в мене дуже красиве. Покажу якось в книголовах і буду саме його читати. Ну і також читала його прозу. Знаєте, Осьмачка – це, певно, щось таке найхимерніше, що я читала в українській літературі. Дуже дивне. А якщо дивитися на це так реалістично, так от по-сюжетному, там відбувається якась
просто дич, насправді. Але це все якось спрацьовує, це все дуже містичне, це все дуже таке якесь заплутане. Недарма його називають поетом з пекла, так, як пише про нього Слабопшицький. Це теж дуже такий гарний його роман, майже художній роман-біографія про Тодося Осмачку, де він розказує про його життя. І життя у нього було непросте, тому що там його тягали оці всі КГБ. От, він був в психлікарні радянській, він якось звідти втікав, це все позначилось на його здоров'ї. Пізніше, коли він вже був за кордоном, він ніяк не міг позбавитися цього всього. Він постійно відчував, що його переслідують, він мав, ну, такі різні странності, назвемо це так, дивності. Ось. І це таки і вбило його, так просто довело його до якогось нервового зриву. Він помер в психічній лікарні в США. Дуже трагічна доля. І це дуже відображається і в його поезії, і в його прозі. Він пише про Україну, про біль України, так, про цей занепад села, про знищення села і України радянською владою, як це все відбувається. Він це знову ж таки показує в такому пекельному, насправді, диявольському контексті. Дуже незвично, але неймовірно сильно. Я читала Осмачку одразу після саду Гециманського Багряного, і ці два тексти дуже сильно працюють так разом. Не просто читати, але насправді рекомендую. Плюс у нього теж дуже красива мова, дуже цікавий спосіб, я не знаю, говорити, розказувати історії, використовувати народну культуру, народну лексику і якісь народні традиції. Тому дуже раджу, по-перше, його поезію, а по-друге, його поему «Поет», також його повісті «Старший боярин». Це якраз така позитивна, напевно, що єдина річ у нього, досить весела і дуже цікаво еротично, скажімо так. Прочитайте. Також його «План до двору» і «Ротонда душогубців» – це теж те, що я читала. «Ротонда» – це якраз от про репресії і про пекельність, так, цих репресій, а про те, що, можливо, пережив сам автор, про те, що він бачив навколо і про те, що, в принципі, його в перспективі такий убило. Неймовірно сильний письменник, не знаю, чого я так мало про нього чула, чого ми так мало його читаємо, але це треба надолужувати, тому дуже вам його раджу. Ми досягли екватора, і я розумію, що треба прискорюватися, тому що я сьогодні дуже багато говорю, а попереду багато класних письменників. Але так буває, коли розказуєш про щось, що дуже любиш, хочеш ділитися якимись емоціями, якимись особистими історіями, і дуже важко буває стриматись, але я старатимуся бути лаконічнішою. Наступний мій улюблений письменник – це Майк Йоганссен. Я в нього читала лише поезію та його репортажі, це ніби мало, але з того, що уже читала і з того, що чула про нього, я знаю, що це абсолютно мій автор. Це теж така трагічна історія, тому що це ще один автор розстріляного відродження, ще одна жертва сталінських репресій, ще один автор, який не написав всього, що він міг написати, людина, яка дуже любила життя, яка вміла його жити, яка насолоджувалася, яка вміла про це жартувати, але було перервано так, це її політи, це неймовірно боляче, але залишилися його прекрасні твори, це поезія, про яку я вже говорила, це збірка оповідання про Майкла Паркера і інші оповідання Майка Йоганссена. Також його знаменитий роман про подорож ученого доктора Леонардо, його майбутньої коханки прекрасної Альчести у Слобожанську Швейцарію. Я про нього вже стільки чула. У мене цей роман стоїть отак от на поличці, читай уже, я не знаю, скільки років. Я вже вам обіцяла декілька разів, що прочитаю його, ніяк руки не доходять, але, можливо, він чекає якогось такого, знаєте, свого особливого часу. Я впевнена, що я буду від нього в захваті. Це такий собі теж стьоп на литерські романи, на детективи і на багато інших жанрів та таких класичних так творів, тому впевнена, що буде класно. А його збірка репортажів, яка виходила в «Темпері», її я читала, це «Подорожі філософа під кепом», раджу, вона класна. І також, як будується оповідання, аналіз прозових зразків, це нібито літературознавча робота, але, знову ж таки, не вірте Йоганссену, він завжди жартує. Наступний автор – це Михайло Семенко. Теж моє відкриття уже останніх років, і все завдяки повній збірці його творів, яка виходила в «Темпорі». Там така історія, що він сам почав порядкування цих томів, не завершив, тому що його було убито, але це пізніше завершили дослідники сучасні, Ірина Цимбал. Вони видали цей чотиритомник, він дуже прекрасний. Я почала його читати, і це теж була одразу любов. Про Семенка я багато чула. Він вплинув на багатьох сучасних
сучасних українських поетів, таких як Ігор Калинець, Василь Голобородько, Сергій Жадан, Олег Косарєв, Любов Якимчук та багато інших. І в свій час Семенко був таким, знаєте, постійним новатором. Він починав як представник української хати, так чи таким продовжувачем. А пізніше він став засновником футуризму в Україні. Він багато над чим експериментував. Це якраз та людина, яка палила свій кобзар, яка переглядала культ Шевченка. І це не мало нічого спільного з якимось таким, знаєте, абсолютно запереченням. Це, власне, було про перегляд канонів, про освіжування канонів, так? А про те, що ми можемо зняти Шевченка ту страшну смушеву шапку і побачити його сучасним, так? Яким би він був зараз. І от Семенко це робив, його покоління, і це було дуже в дусі того часу, тому що якраз оцей футуризм і в малярстві, і в мистецтві, і в літературі він охоплював Європу, Україну та інші країни, так? І Семенко був в контексті цього всього, він був на передовій цього всього. Теж неймовірний чоловік, неймовірна поезія, дуже рекомендую, експериментальна, трохи складна, але я впевнена, що вам сподобається. Наступний автор – це Микола Куліш, геніальний драматург, який працював з Лесем Курбасом, експериментатор, який дуже незвично бачив дійсність, яка його оточує, який писав насправді світового рівня п'єси, який був нещадно закатований радянським режимом. І це ще одне, чого я їм ніколи не можу пробачити, тому що театр – така особливо близька мені тема, і вбивство Курбаса, вбивство Куліша дуже багато чого нас позбавило. Його п'єси теж в студентські роки були для мене таким откровенням. Я не впевнена, що тоді до кінця їх зрозуміла. І, на жаль, останніми роками не перечитувала їх, тому зараз навіть якось важко так про кожну з них щось окремо розповісти. Але Курбас насправді геній. Взагалі оцей симбіоз, так, драматурга і режисера, яким був театр Березіль, який театр вони творили. Що відбувалося в Харкові, до речі, з цього приводу дуже раджу спогади Шевельова, перший том. Він там пише про Харків, він дуже багато пише якраз про театр, він дуже любив театр, ходив на всі прем'єри. І в нього там шикарний аналіз, один з найкращих, який я взагалі читала, тому дізнайтеся про це, тому що це неймовірно, і це дуже боляче, бо ми розуміємо, чого нас було взагалі позбавлено, так? І потім ти дивишся на цей шароварний театр, але не будемо про сумне. І плюс Куліш є неймовірно актуальним зараз. Ми знову згадуємо Мину Мазайла, так? Ми знову згадуємо ці всі жарти про українізацію, тому що дивовижно, на 31-му році незалежності ми досі маємо доводити, так, що українізація, так, що українська мова, точніше, це абсолютно нормально, ми маємо про щось сперечатися, і нам дехто ще досі закидає, що український переклад на українську мову надто українізований. Це я зараз не жартую, це цілком така цитата, так, з певних інстаграм-дописів, де люди, які роками читали російську літературу, дізналися, що є українські переклади, почитали їх, їм не сподобалося слово «криця», «пипки» і «скирта», сказали, що це, вибачте на слові, «сраний гуцульський діалект», і назвали цей переклад надто українізованим, і що про це не треба мовчати. Я читаю це все і думаю, боже, Куліш, це ж просто Куліш, він оживає. На жаль, прикро, що досі, так, що досі він не такий актуальний, але з іншого боку, в цьому сила геніальних текстів, так, що вони, як завжди, можна перечитувати, тому рекомендую Куліша. Не найпростіше чтиво, і взагалі п'єса не найпростіше чтиво, але дуже варто з ним познайомитися. Його основні драми – це «97», «Комуна в степах», «Хулі Хурина», «Отак загинув Гуска», «Народний Малахій», «Мина Мазайло», «Патетична соната», «Маклена Граса» і багато-багато інших. І також раджу пошукати інформацію про постановки цих п'єс. Уже відкриваються архіви, є фотографії, є інформація в музеї театру, який знаходиться на території Лаври. Це неймовірно цікаво. Тому що це, знову ж таки, сучасно, це, знову ж таки, модерно, це просто випереджає свій час, і це змушує нас почуватися гордим за українську культуру. Наступний автор – це Євген Маланюк, і знайомство з ним у мене трапилося на контрольній з української літератури. Теж неодноразово розказував цю історію про те, що якось я пропустила, коли ми його вивчали, але мені він потрапився на контрольній. І я відкрила хрестоматію, щоб щось списати, побачила його вірш і просто забула, де я, що мені треба робити, тому що, о господи, так можна писати про Україну. Мене дуже вразили тоді його вірші, я читала його пізніше, читала його також його в інституті. І це дійсно щось таке незвичне, так, в українській поезії.
неймовірно прекрасні вірші, неймовірно добре зроблені, якби я насправді вміла професійно оцінювати вірші, але я довіряю тут професіоналам і просто довіряю своєму чуттю, бо отримую велике задоволення так від читання цих віршів, попри те, що він буває досить таким різким. Мені дуже подобаються оці його античні мотиви, його звертання до степової Елади України, до звертання до нашого такого давнього минулого. По-перше, це розказує так всім про те, що Україна настільки давня, так, а про те, яка у неї складна історія, і використовуючи ці всі прийоми і пишучи так про ці всі часи, він ставить нас в абсолютно європейський контекст. Що природньо, так, тому що, власне, ми є частиною Європи. Але, власне, те, як робить це Маланюк, це неймовірно майстерно. І його любов до України, те, що мене вразило тоді в школі, вона не така, як в Сюсюри, так, любіть Україну, як сонце, любіть, така романтична, така сентиментальна, як до мами. Вона дуже зла, вона десь не зла навіть, вона десь якоюсь такою гіркотою, з образою написана, з якимись такими претензіями. І в цьому всьому знову ж таки стільки болю і стільки любові. Це незвична так рецепція України в поезії, але неймовірно сильна. І до мене ці вірші промовляли набагато сильніше, ніж той самий Сюсюра, так і багато інших поетів. Тому Маланюк – це дещо дуже особливе, плюс він піднімає неймовірно філософські теми своїх поетів, як його вже така класична і дуже відома «Стилет чи стилос», так, про вічне питання, чи митець має бути лише заради мистецтва, чи у нього є якась суспільна, національна так місія, як знайти цей баланс, як це вирішує Маланюк. Неймовірний автор, давно, до речі, не перечитувала його віршів, треба повернутися, і вам теж дуже раджу це зробити. Далі поет, про якого, якщо я починаю розповідати, то впадаю просто в екстаз, і мене неможливо зупинити, тому що це Богдан Ігор Антонич. Це теж було моє відкриття ще в школі, і я до нього звернула увагу лише через те, що він походив з Лемківщини. Я сама є лемкиня, як багато хто з вас знає, і мені так було цікаво, що от у нас є настільки великий поет, про якого знають всі, мені захотілося з ним познайомитися, я відкрила його поезію, і пропала. По-перше, це дуже молода поезія. Його збірка «Привітання життя», вона якраз про це, так? Про той початок життя, коли тобі здається, що весь світ перед тобою, всі можливості перед тобою. Ти тішишся тому, що ти бачиш навколо. Ти в захопленні від цього всього. Ти вважаєш себе всемогутнім. І це настільки резонувало так з мною, там, 17-літньою десь, напевно, що плюс у нього були оці відголоски Лемківського, а я за ним тоді дуже тужила. Мені дуже хотілося побачити оте таке суто своє в такій поезії, так? В нього були неймовірно красиві метафори, у нього була неймовірно сильна символіка, і одночасно з тим вона була досить зрозумілою мені. Його поезія – це як музика, от просто як вона звучить, відкриваєте будь-який цей вірш, і це щось неймовірно, що він робить зі словом. Взагалі він говорив, писав польською мовою, він вивчив українську мову у Львові, і він довго вправлявся, щоб писати неї вірші, писати добре, боже, і навчився геніально. І насправді я неймовірно раджу всю його поезію. Він встиг написати не так багато. Не так багато, знову ж таки, як би хотілося. І тут в цьому разі вже винна не радянська влада, як не дивно, а винні обставини так того життя, рівень медицини, тому що він помирає від запалення легень в лікарні після операції на апендицити, помирає у віці 27 років. Просто нестерпно мало обривається його життя якраз лише на початку злету, але навіть за такий короткий час він встигає створити насправді геніальні вірші. І звісно, що така біографія, така постать, вона провокує так якісь інтерпретації, вони не забарилися. Юрій Андрукович випускає роман «12 обручів». Я його читала уже після такого доброго знайомства з Ігорем Антоничем, з його біографією. І, звісно, що я розуміла так, що це містифікація, що це вигадка Андруховича, але десь навіть хотілося їй вірити. Цей роман викликав просто скандал, тому що у ньому Андрухович, так і така альтернативна його біографія, він там
там гуляє, пиячить, лазить з якимись жінками, просто веде, знаєте, таке от рок-н-рольне життя насправді, ну і помирає молодим, звісно. І я розумію, що це з одного боку десь така неповага, там, чи навіть неправда так, того, що дійсно було насправді, а з іншого боку це, як на мене, теж класний спосіб працювати з спадщиною нашою літературною, переосмислювати її. Андрухович це зробив не заради знущання, він теж обожнює Антонича. От почитайте Антонича, почитайте Шульце, там ще декількох авторів, і ви зрозумієте, що складається Андрухович. Він писав про Антонича дисертацію, він написав про нього роман, а відголоски Антонича постійно десь вигулькують в різних його творах і в його поезії. Тому так, це теж дуже класний роман, я його дуже люблю, я через нього дуже хотіла, мріяла потрапити на Піп-Іван, і це все-таки цікава біографія Антонича. Я знаю, що багатьох вона зацікавила читати цього поета. Маю з цього приводу смішну історію від чоловіка. Він спершу прочитав саме роман Андруховича і думав, що Антонич це такий вигаданий персонаж. І от він прийшов в книгарню, вирішив пожартувати так над працівницею і каже: «А чи є у вас книги Антонича?» Вона каже: «Я зараз подивлюся». Дивиться, каже: «Ви знаєте, закінчилось». Він такий: «О, типу, теж читала Андруховича, зрозуміла жарт». І так от нібито підіграла. А потім тільки він дізнався, що це насправді реальний поет, тому що про Антонича в радянський час не говорили. Він був не те, щоб забороненим, але небажаним поетом, тому що, ну, почитайте його вірші, який Антонич, який радянська дійсність. Це просто різні планети. От він тільки пізніше, десь в 60-ті роки, входить так в українську літературу, стає дуже важливим для багатьох шістдесятників і сучасних письменників, того ж Андруховича і багатьох-багатьох інших. Тому так, писав він про природу, про Лемківщину, про таку вітальну силу життя, про роль митця, про місто. У нього дуже багато класної урбаністичної поезії, про його розуміння Бога. Неймовірний поет, неймовірна поезія. Я дуже раджу вам читати його збірки «Привітання життя», Боже, «Велика гармонія», «Три перстені», дуже її люблю, там є елегія про «Три перстені», просто прекрасна. «Книга Лева», «Зелена Євангелія», «Ротації». Також у нього є незакінчений роман «На другому березі», і також у нього є дуже цікаві літературно-критичні статті, де він розвиває, починає розвивати свої філософсько-літературні погляди. На жаль, знову ж таки, ми не знаємо до кінця, так, до чого би він дійшов, але, направду, геній. Обожнюю Антонича і дуже-дуже вам його рекомендую. Наступний автор – це Зенон Тарнавський, і це ще одне моє абсолютно випадкове відкриття, яке було зроблене завдяки подорожам. Так само, як і було з Федьковичем та Буковиною, ми збиралися на Львівщину, і так як я вже прочитала Шульца, і після цього просто загорілася, що мені потрібен Дрогобич, і ми вже їздили в Дрогобич, я вже бачила, я вже мандрувала цими всіма літературними шляхами, я була просто в захваті від цього всього. Ми їхали ще раз в Дрогобич і мали заїхати також і в Самбір, це місто, в якому жив брат моєї бабусі, але також це дуже таке цікаве містечко за цікавою історією. Я подумала, що було б класно також знайти когось із Самбора. Почала я гуглити, якісь такі не дуже були аж відомі мені імена, я там одне, друге подивилася. І трапився, власне ж, Зенон Тарнавський. Я побачила, що о, є видана його книжка якраз недавно в «Піраміді», чого б не замовити, взяти з собою. І отак, нічого не очікуючи, так, абсолютно нічого не знаючи про автора, я беру його в подорож, відкриваю, і це знову ж таки кохання з першого рядка, тому що настільки мені імпонував стиль цього автора. Він жив у Львові, він працював в театрі, в різних культурних інституціях, був журналістом, працював на Львівському радіо. От у нього є там ціла навіть таке оповідання, так, про історію цього радіо, взагалі про Львів того часу, такий передвоєнний, початку воєнний. Пізніше він жив уже в еміграції, також був пов'язаний там з театром, писав п'єси, працював в якомусь театрі, викладав українську мову та літературу. От, і також, окрім цього, таких, знаєте, злегка батярських, так, ну, таких веселих львівських оповідань з класним гумором. У нього є ще оця емігрантська проза, і там було оповідання, де він стоїть на березі моря чи океану, дивиться на інший берег, згадує свою батьківщину, і це настільки щемливо, що я от просто досі згадую цей роман, це оповідання, і просто починаю плакати. Я людина, яку не так легко розчулити. Легко видушити сльозу, але по-справжньому розчулити, по-справжньому зачепити не так легко. А тут я, знову ж таки, просто ридала, я була в такому захопленні від цієї короткої прози. В принципі, у нього є одна оця збірка, вона називається «Дорога на високий замок».
Але вона прекрасна. Я вам дуже рекомендую її знайти і прочитати, тому що це була для мене така, знаєте, перлина, яку я знайшла цілком випадково і досі маю до цих текстів, ну, якусь неймовірну любов. Також у нього є п'єси «Тарас Шевченко», «Чай у пана прем'єра», «Дійство про чоловіка», які навіть ставилися десь на сценах в діаспорі. От, тому класний автор, рекомендую вам прочитати щось у нього. Наступна авторка – це Ірина Вільде, і напевно, що важко назвати її дійсно улюбленою моєю письменницею, але вона була важливою для мене в певний період. Коли я вчилася в театральному інституті, там кожного року є екзамен з майстерності актора, є різні теми, які ти там здаєш, і от на першому чи другому курсі це уривки з прози, і ми грали якраз уривки з «Сестер Річинських». І я, здається, була єдина в групі, яка оце все томище, ці декілька книжок повністю прочитала. Я обожнювала великі книжки, обожнювала родинні саги. Мені подобалося в цьому всьому розбиратися, і я була як консультант по книжці, розказувала, де там які деталі. Зараз нічого уже не пригадаю, окрім того, що мені сподобалося. До Ірини Вільде бувають, виникають так запитання, того, що в неї така складна доля. У неї перший чоловік був ВУН, його репресували, так, зловили, і вона переховувалася з дитиною. І пізніше вона виходить заміж за російського інженера, полковника КГБ. От, і це дозволяє їй бути письменницею досить успішною, отримати Шевченківську премію, бути головою спілки письменників України в Львові, чи загалом, уже не пам'ятаю. От, і побудувати досить таку успішну, так, кар'єру. Вона навіть десь там трошки намагалася рятувати, так, якихось дисидентів. Ну і, в принципі, цей етап пристосуванства їй часто згадують, хоча це була така досить класична, на жаль, доля багатьох українських письменників і взагалі культурних діячів, тому що, ну, або ти герой до кінця і тебе, в принципі, вбивають, або ти намагаєшся якось вижити. От тут така річ, який важко дати якусь до кінця моральну оцінку, але от з її творами «Сестер Річинський» це для мене було просто вау. Так, по-перше, це такий об'ємний твір, він показує різні такі часи, різні характери, різні способи вибору так своєї долі. І я пам'ятаю, що попри те, що він десь вкладався так в цю радянську дійсність, так, тому що його таки дозволили друкувати, все одно відчувалося ставлення авторки, і я не сприймала його як такий, знаєте, пропагандистсько-радянський. Розказує він нам про родину греко-католицького священника, який помирає, і от п'ятеро його дочок, вони обирають дуже різний шлях, яким він буде, і взагалі якою був вибір так в тогочасній, був вибір в тогочасній Україні. І окрім «Сестер Річинських», раджу також у неї повісті «Метелики на шпильках», «Б'є восьма», збірку новел «Химерне серце» та роман «Повнолітні діти». Далі автор, якого складно радити, але твори якого я насправді люблю, це Григір Тютюнник, ще один наш геній короткої прози, геній новел. Але те, як пише Григір Тютюнник, вона, направду, просто може вбити, ну, психологічно, морально, емоційно. Я недавно взялася перечитувати його новели і читаю їх з швидкістю одна новела на 2 місяці. От, тому що насправді це емоційно дуже, дуже складно, але наскільки сильна ця його проза, наскільки влучно він зміг це написати, скільки трагедії і болю є в цих текстах. Дуже важко йому це все давалося, у нього така складна доля, там батька його було репресовано і багатьох інших з його родини, з матір'ю він жив в родичів, був відлучений від неї, це все дуже повпливало на нього, плюс в радянській Україні з його творами, такими зовсім не радянськими, так, а він не йшов на якесь пристосуванство, на відміну від багатьох інших. Кожна публікація давалася йому надзвичайно складно. Це цілий час була боротьба, це були приниження, це були знущання, це була критика в пресі, його не друкували, йому не давали ніяких премій. І на сам кінець, коли йому там замість Шевченківської премії, про яку нібито говорили, що дадуть, дали просто премію дитячу Лесі Українки, це його доконало, і в віці 48 років він покінчує життя самогубством. От, трагічна доля, дуже трагічні тексти. Знову ж таки кажу, не знаю, чи можна радити особливо зараз, бо і так дуже складно, а вони можуть просто добити, але майстерно, неймовірно геніально, тому якщо маєте сили, то все-таки візьміться за Григора Тютюнника. Неймовірно красиво пише, і, до речі, окрім трагічних, у нього трапляються десь навіть такі веселі, так, якісь життєві історії, і там він теж не менш прекрасний. Ну, жаль, що цього менше в його творчості, але Тютюнника все одно рекомендую.
Символічно, що цю підбірку закінчує поет, який є не менш важливим для мене за Шевченка, і який є моїм таким недосяжним моральним орієнтиром, це Василь Стус. А це знову ж таки моє таке повноцінне знайомство з Стусом сталося в інституті. Ми читали на сценічній мові громадянську лірику, і мені вчитель запропонував саме Стуса. Ця п'єса почалася вже давно. Це була неймовірна для мене робота. Я не знаю, як був результат, але сама робота, коли ми дуже довго обговорювали це все, коли я читала просто десятки книг про Стуса, коли я читала інші його тексти, коли я просто занурювалася в цю всю історію, ставала нею, ну насправді це було для мене от суто як людини, не акторки, так? Насправді дуже такий формуючий етап життя, і тому Стус залишився зі мною назавжди. Теж неодноразово вам про нього розказувала. Розказувала про книжку «Справа Василя Стуса», яку видав Кіпіані. Раджу вам її, і в мене є окреме відео про це. Теж залишу посилання в інфобоксі. Звісно, що раджу його поезію. Мені здається, що зараз він є ще більше актуальним, тому що ми всі зараз стоїмо перед дуже складними так виборами. Ми всі зараз в стані загроженості. Так, нам всім погрожує знов той самий ворог. І що обирав в цьому випадку Стус? Він обирав боротися. Він неймовірна людина, неймовірно сильна, неймовірно геніальний поет, тому просто рекомендую. Так, не найпростіший. Так, попри те все, що я про нього читала, я його досі не розумію до кінця. Він досі мені складний, але це не заважає мені його дуже сильно любити. І раджу його збірки «Круговерть», «Зимові дерева», «Веселий цвинтар», «Час творчості», «Палімсести» і також його епістолярій «Листи до сина». І ще раджу книжку його сина. У мене до нього таке якесь неоднозначне ставлення, але ця книга хороша. Це Дмитро Стус, Василь Стус, «Життя як творчість». Він написав про нього, і це тоді, коли я готувала цю таку моновиставу, скажімо так, з цим віршем. Я опиралася багато в чому саме на цю книжку і також на спогади про Василя Стуса. Це теж неймовірно читати. І відштовхуючись від Стуса, можна розкручувати історію цілого нашого шістдесятництва, їхньої боротьби. Це теж такі неймовірні, дивовижні, на жаль, дуже трагічні історії. От, але не хочеться закінчувати на такому сумному, тому що Стус, він теж, він про боротьбу, він про віру, він про любов до життя. Він неймовірно життєствердний, тому рекомендую вам його і бажаю, щоб наша боротьба вже нарешті дійшла до такого, знаєте, логічного завершення, до нашої остаточної перемоги, і щоб наступним поколінням не треба було знову згадувати про наших так сучасних письменників і про нас самих, як про ще одних жертв якихось репресій, якихось знищень, якихось вбивств, щоб ми нарешті, взявши собі за приклад цих прекрасних людей, таки доконали цю гієну, от, знищили її і пішли будувати своє світле майбутнє. Ось таким є мій список найулюбленішої класики, найулюбленіших авторів. Насправді, ще так мало я читала, ще так багато всього хочеться пізнати, ще так багато хочеться розказати про того чи про іншого автора, якихось таких емоційних так, своїх вражень, але мета була просто зацікавити вас, просто розповісти так, що я люблю, і, можливо, ви теж спробуєте це почитати і теж зможете полюбити ці твори і цих письменників. Дякую вам за те, що подивилися це відео. Нагадую про наш благодійний збір буктюберів. Донатьте нам, підтримуйте наші ініціативи. У нас є буктюб-лотерея, у нас є книжковий розпродаж, у нас буде щось ще. Підписуйтесь на групу Буктюб Українською, там будуть всі деталі. І нагадую про Довженко Центр. Теж підтримуйте їх, не дозвольте знищити цю інституцію. Ну і тримаємося, читаємо хороші книги, пізнаваємо свою культуру, пізнаваємо свою літературу. Розвиваємося, тому що нам ще відбудовувати і розвивати далі нашу країну. Бажаю вам гарного настрою, приємного читання і до нових зустрічей. Бувайте!